Молодець, молодець. Кіл точно. Я на старинному козацькому містечку Стара Самарі, на Новгородській фортеці, існувало поселення в межах міста Дніпра ще в 16 столітті. Тут жили козаки, українські козаки. Життя перервалося тут, безперервно тривало з 16 по кінець 18 століття. Стоїть табір лицарів, вони готуються, буквально незабаром почнеться двобої. Це чемпіонат України на Кубок Старої Самарі, проводиться вперше. І, звичайно, штурм фортеці. Поляки проти українців. Поляки тримають фортецю, ми атакуємо. Ну, хто виграє? Я не хотів би розкривати таємницю, але розкрию. Переможемо ми. Штурм буде вдалим, ми візьмемо гарнізон, вони капітулюють. Беру участь в Русі військово-історичної реконструкції 24 роки поспіль. Якщо робити це дуже аутентично, намагатися повністю відтворити якісь предмети одягу чи спорядження, чи озброєння, то ясно, що дорого. Як бачите, у нас більш-менш аутентичний військово-історичний табір, навіть там столи, кухня, все, що відноситься до табірного спорядження, це все відтворюється за власні кошти. Ну, зокрема, от самопал там і так далі, це може коштувати в межах 15-16 тисяч гривень, там один предмет. Деякі речі, до речі, зберігаються і в музеї Яворницького в Дніпрі, але Яворницький переважно переймався питаннями козаччини 18 століття. Нас цікавить 17 століття, особливо визвольна війна під проводом Богдана Хмельницького. З одного боку, звичайно, ми тяжіємо до того, щоб науково це все досліджувати, але ми ж займаємося ще й популяризацією історичних знань, тому відтворення безпосередніх оцих подій минулого, військових подій минулого, це теж для нас дуже цікаво. І сьогодні ми і завтра це продемонструємо тут у Дніпрі. Слухайте, на війні як на війні. Щось він... Нічого, треба підладнати його трішки. Ну так що все буде добре.